Українські прикордонники відповіли білоруським на їх так зване запрошення на борщ. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Я нагадаю, що днями білоруські прикордонники увімкнули на кордоні аудіопропаганду українською мовою. Ішлося про так звану єдність народів, і зробили вони це на прикладу борщу, мовляв, ця страва нібито є спільним надбанням східнослов'янської ідентичності. А різниця між ними начебто лише в тому, що от український борщ, він більше з квасолею, а білоруський нібито більше з картоплею. А от давайте почуємо, що ж відповіли наші оборонці. Ви моцно помиляєтеся. Ваш борщ вельми відрізняється від нашого, бо тепер білоруський борщ більш нагадує русські щі, навіть коли додати в його більш бульби. Це зовсім не те, що було до того моменту, коли ви використали нож, який ви уткнули в спину українцям. Шкода мать сусідів, які, кажучи про нейкую тоєсність і свояцтво, імкнуться бути рабами і не мають з нами нічого агульного. От долучимо Андрія Демченка, це речник Державної прикордонної служби. Поговоримо про цю ситуацію і не лише, та й в цьому про ситуацію на кордоні. Пане Андрію, слава Україні, вам доброго ранку. Скажіть, будь ласка, от про ситуацію на цьому напрямку, на білоруському кордоні, яка вона в цілому, наскільки напружена, і наскільки вона напружена, знаєте, з психологічної точки зору? Тому що, по суті, це ж от цю ситуацію, те, що вони почали там ще українською мовою розповідати про єдність народів, про борщ, ну це ж традиційне ІПСО. Так, інформаційно-психологічні там атаки. І, по суті, тиск. От як, на кого він розрахований, як відреагували хлопці на це? Ну, по-перше, хочу зазначити, що загалом ситуація на кордоні з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою. Підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони, які посилюють цей напрямок, укріпили максимально всі напрямки для того, щоб не допустити будь-якого повторного вторгнення з цього напрямку або ж упереджувати будь-які провокації. Проте також зазначу, що Росія на даний момент не має достатніх сил на території Білорусі. Зараз кількість російських військових там дуже незначна. Якщо порівнювати ще кілька місяців тому, то кількість російських військових в Білорусі могла досягати 10-11 тисяч військовослужбовців. Але попри все ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, і хлопці до цього готові. Ну, щодо цього звернення, яке зробили білоруські прикордонники, ну, можу зазначити, що воно недолуге. Треба пам'ятати, що загалом Білорусь підтримує Росію у цій повномасштабній війні, надаючи, зокрема, і свою територію, і свій повітряний простір для Росії. Скоріше за все, сама Білорусь побоюється долучатися так вже повномасштабно до цієї війни і всіляко цього намагається уникнути. Але це звернення, яке вони зробили, ще раз зазначу, що воно недолуге і воно ніяким чином не вплине на стан наших хлопців. Ми добре пам'ятаємо, як навпаки, білоруські прикордонники то побоюються манекена, то побоюються якихось жестів наших захисників. Ну і не могли ми не відповісти їм, що за собою несуть в тому числі білоруські прикордонники, які 24 лютого минулого року відкрили кордон для російських військових, і що ми не є ідентичними народами, у нас немає такого різства, про яке вони заявляли. І ми робитимемо і надалі все для того, щоб максимально укріплювати цей напрямок і протидіяти будь-яким загрозам, які на даний момент, на жаль, ще можуть бути з боку білоруської держави, оскільки вона підтримує Росію.
Тому сподіваюся, що вони нас почули, і цю відповідь ми також їм зробили їхньою білоруською мовою. Не знаю, чи вони всі розуміють білоруську мову, але ми їм порадили, щоб вони вчили і відмовилися від мови окупантів. Так, я згадав колись ролик Радіо Свободи, знаєте, ви нагадали про те, що... Підняли питання про те, чи знають вони білоруську мову. Я згадав ролик Радіо Свободи, коли вони робили опитування на вулицях Білорусі білоруською мовою, а люди казали, а можна російською? Такий спогад. Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, ну, ми зараз поговорили про інформаційно-психологічні, скажімо так, провокації. А чи є провокації іншого роду? Я маю на увазі фізичного або спроби прориву там певних диверсантів. Також ми бачили напередодні інформацію про те, що СБУ затримала на одного з громадян Білорусі, який жив в Україні, який також зливав інформацію про переміщення наших військ, про ситуацію на кордоні. От розкажіть, яка у вас є інформація? Ну, ще раз додам, що безпосередньо по лінії кордону з Білорусі ми не фіксуємо жодних якихось нестандартних моментів. Крім того, ми не бачимо, що поряд нашого кордону відбувалося якісь переміщення техніки або додаткових сил. Звісно, що Білорусь тримає також певні підрозділи на напрямку кордону, але це на певній відстані, і це вони називають певним посиленням. Тому ситуація залишається повністю контрольовано. І звісно, що і правоохоронні органи, в тому числі і Служба безпеки України, до цього долучаються підрозділи Державної прикордонної служби, активно працюють по прикордонню для того, щоб виявляти і диверсантів, і тих осіб, які сприяють ворогу для того, щоб виявляти розміщення підрозділів сил оборони, надають якусь іншу інформацію, яка може бути на користь ворогу. Пане Андрію, дякуємо вам. Як то кажуть, Бог вам в поміч. І дякуємо вам за те, що бережете наш кордон. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.